пухнасті вії, виразні брови та нестаріючий френч, а ще сотні красунь та, власне, творців краси. У Хмельницькому міжнародний чемпіонат із б'юті-індустрії. Тут він відбувається вже вдруге. Щоправда, цьогоріч організатори його розширили, збільшили кількість номінацій та категорій. У нас 25 номінацій, і от у нас проходить он два дня, сьогодні у нас перший день. У нас суддівський состав – це міжнародні судді, міжнародна категорія. Вот, сьогодні у нас 15 суддей, по 5 – это наращення ресниц, 5 – брак брови, і 5 – это по ногтевой естетике. Паралельно проходять у нас мастер-класси, в різних направленнях. У нас мастер-класси і по макіяжу, і мастер-класси по ногтевой естетике, і макіяжі по ресницам. У своїх б'юті-валізах майстри з усіх куточків везли екіпірування та найнесподіваніші технології. Усе, аби під час запеклих протистоянь вразити прискіпливих суддів. Тепер за столами кипить робота. Тут аси нігтьового дизайну творять красу. Наразі змагаються у номінації «Французький манікюр». Просять не турбувати, бо обмежені у часі. Такі правила змагань. Дізнаємося лише, що у моді знову класика та овальна форма нігтів. Счастью для меня, как для мастера, в первую очередь, по моделированию ногтей, приходит тенденция уже возвращается моделирование непосредственно, потому что ну, буквально год-два назад мастера фактически все делали только покрытие гель-лаком, сейчас моделирование маленькими-маленькими шажочками возвращается. Я этому очень рада. Ну, естественно же, классическое покрытие, ну, как было в моде, это классика, так и остается. А от нарощені вії ще довго не здаватимуть позиції, прогнозує місцевий лешмейкер Олена. У моді натуральність та мега-об'єм. Нині дівчина змагатиметься саме у таких категоріях. Тенденції достатньо різні. Є якийсь стандарт, наприклад, але бажаючих є дуже багато з різними побажаннями дівчат і жінок, різний вік. Тому або це має бути класика якась, або якщо мега-об'єм, то це мега-об'єм. Змагатимуться конкурсантки впродовж 2 днів. Тоді суддівська колегія і вибере найкращих у кожній категорії та номінації. Їм дістануться міжнародні сертифікати та подарунки. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.